Йому завжди буде 25. Меморіальну дошку пам'яті Героя України з позивним «Шкіпер» відкрили у 73-й школі Дніпра. Денис Котенко загинув 24 березня 2022 року під час визволення села Лук'янівка на Київщині. Тоді в їхню позицію влучив ворожий снаряд. Про героя, чиє ім'я назавжди закарбувалося не лише на граніті, а й у серцях – далі. Врівноважений, спокійний та з загостреним відчуттям справедливості. Таким учнем пам'ятають Дениса Котенко в рідній 73-й. Тепер про нього знатиме кожен учень цієї школи. Талановитий, креативний, завжди мав чітку громадянську позицію, завжди відстоював і свої права, і права інших учасників освітнього процесу, завжди був за справедливість. На уроках дуже такий вмотивований, дисциплінований, зосереджений, на перерві Бушкетник, Шибайголова, ну тобто дві різні людини і от такі теплі спогади про нього. Закінчив школу Денис в 2013-му. Коли почалася Революція Гідності, хлопець навчався на першому курсі Дніпровського університету. Осінню 2014-го студентські парти змінив на окопи. Денис не сказав нікому ані слово і пішов на війну. Повернувся влітку 15-го. Приходив до учнів на уроки, розповідав про ті події, свідком яких він був. Після повернення з АТО молодий ветеран займався розбудовою нацкорпусу, балотувався на виборах та очолив патріотичний напрямок в молодіжній раді Дніпра. Денису його одразу було видно, тому що він прийшов з ідеями саме національно-патріотичного виховання. Тобто багато хто говорив про інфраструктуру, там про молодіжні ініціативи, про молодіжні центри. Денис був свідомий саме української позиції і ідеями, сповненої саме розбудови України. Цього не помітити не можна було. В 2020-му Денис переїхав у Київ, одружився. Того ж року став батьком. Сина назвали Ромою на честь загиблого на війні побратима Романа Черненка. То він трошки змінився, мабуть, ну, дійсно в кращу сторону, бо у нього з'явилась дружина, у нього народився син, і він про це так з трепетом, можна сказати, розповідав. І ось останній раз ми тоді з ним бачились. Переписувались з ним, звісно, постійно, списувався з ним якраз перед тим, як він загинув. І він якраз написав, що в нього немає турнікету, я відправив йому свій турнікет. Шкіпера знали тисячі дніпрян. Відомий він тепер і в селі, яке захищав, і де зробив останній подих. Його ім'ям названа улиця в Лук'янівці на Київщині, а в квартирі батьки Дениса створили стіну пам'яті. На ній портрет героя і дописи друзів та побратимів. Гості в цьому домі часто. Ті, хто знав та любив Шкіпера, приходять схилити голову на його честь та згадати хлопця добрим словом. 93-та бригада, хлопці. Оце Рома Грумов, це він пісню цю писав. Це його друг теж по ультрас. Оті хлопці, що малювали. Я вже не пам'ятаю вже. А оце з Запоріжжя хлопець приїжджав. До останньої краплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. Це слова пісні, яку Денис написав у 16 років. Ще підлітком він був готовий боротися за Україну до кінця. Впевнений з самої такої малечі до, напевно, до загибелі. Впевнений в собі, в тому, що він робить, в тому, що це його вибір, що б воно не було. Це помилка. Це правильний крок. Він робився впевнено та з такими 7-кілометровими шагами, кроками біг вперед по життю. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».